і ділення. Розв'язуємо задачі на ділення і на вміщення. Визначення часу за годинником. Тож ми часу не гаємо, працювати починаємо. Хочеш розгортайте свій зошит, записуйте сьогоднішнє число. Будь ласка, порахуйте усно. 90 додати 10 буде 100. 1 додати 6 буде 97. 4 буде 30. Графічну хвилинку, число 80, один рядочок. Схемами запиши до будки і знайди їх значення. 2 помножити на різницю чисел 14 і 5. 14 відняти 5 буде дорівнювати 9. 2 помножити на 9 – 18. 2 помножити на різницю чисел 72 та 64. 72 відняти 64 буде 8. 8 помножити на 2 – 16. 2 помножити на суму чисел 2 і 3. 2 додати 3 буде 5. 2 помножити на 5 буде 10. 2 помножити на різницю чисел 18 і 9. 18 відняти 9 буде 9. 3 помножити на 9 буде 27. 3 помножити на різницю чисел 100 і 95. 100 відняти 95 буде 5. 5 помножити на 3 – 15. 3 помножити на різницю чисел 30 і 27. 30 відняти 27 буде 3. 3 помножити на 3 буде 9. Молодці, ви впоралися. Обчислити наступні вирази. Різниця чисел 60 і 36 поділити на 3. 60 відняти 36. 60 відняти 30 буде 30. 30 відняти 6 буде 24. 24 ми ділимо на 3, отримаємо 8. Наступні 3 приклади запиши собі в зошит та виріши їх. А ми повернемося, щоб перевірити. Ну що, перевіряємо? Сума чисел 10 і 8 поділити на 2. 10 додати 8 – 18. 18 ділимо на 2 – буде 9. Сума чисел 17 і 4 поділити на 3. 17 додати 4 – буде 21. 21 ділимо на 3 – 7. 18 поділити на 3 та додати 3. 18 ділимо на 3 – буде 6. 6 додати 3 – 9. Мої розумнички. Читай задачу на ділення та пояснення до її розв'язання. На день народження Тетянці подарували 12 тюльпанів. Вона поставила по 3 тюльпани в кілька ваз. Скільки ваз знадобилося Тетянці? Давайте подумаємо. Загалом їй подарували 12 тюльпанів. Вона поставила по 3. Для розв'язування задачі нам потрібно дізнатися, скільки разів по 3 вміщується у числі 12. На малюнку видно, що тюльпани поділені на 4 групи, по 3 квітки в кожній. Отже, такі задачі розв'язуються діленням. 12 ділимо на 3, дорівнює 4 вази. Це задача на ділення, на вміщення. Скільки разів вміщається або вміщується одне число в іншому? Давай спробуємо розв'язати типову задачу. 15 кілограмів мандаринів розклали в пакети по 3 кілограми в кожний. Скільки пакетів знадобиться? Це також задача на ділення, на вміщення. Треба 15 поділити на 3, буде 5 пакетів. Отже, знадобиться 5 пакетів. Розв'яжи задачу.
10 літрів морсу розлили в глечики по 2 літри в кожний. Скільки глечиків знадобилося? Це також задача на ділення, на вміщення. Подумайте, скільки разів по 2 літри вміститься в 10 літрах соку? Так, морсу, тобто. Нам потрібно для цього 10 поділити на 2 і отримаємо 5 глечиків. Отже, знадобиться 5 глечиків. Розглянь, котру годину показує кожен годинник в першій половині дня. Перший годинник показує 5 годину ранку, а другий показує 0 годин 0 хвилин 00:00. Перша половина доби. А в другій половині доби перший годинничок покаже нам 17 або 5 годину вечора. А другий годинок покаже нам час опівдні, тобто полудень, 12 година дня. Будь ласка, знайди значення виразів, міркуючи за схемами. Подумай, якою сумою доцільно замінити другий доданок. 65 додати 27. 27 можемо розкласти так, наскільки? На 27, наприклад, 65 додати 20. Так, бо 60 додати 20 буде 80, 5 додати 7 буде 12. 80 плюс 12 буде 92. Наступні спробуйте виконати так само. 55 додати 16. 50 додати 10 буде 60, 5 додати 6 – 11. 60 додати 11 буде 71. 52 відняти 28. 52 віднімаємо 20, буде 32. 8 розкладаємо на 2 і 6. 32 відняти 2 буде 30, та відняти 6 – 24. 47 додати 25. 40 додати 20 буде 60, 7 додати 5 – 12. 60 додати 12 буде 72. 32 відняти 18. 32 відняти 10 буде 22. 8 розклали на 2 і 6. 22 відняти 2 буде 20, та відняти 6 буде 14. 38 відняти 29. 38 відняти 20 буде 18, 18 мінус 9 – 9. 27 додати 27 буде дорівнювати скільки? Правильно, 20 додати 20 – це 40. 7 додати 7 – 14, буде 54. Спробуй замінити число сумою розрядних доданків. 26 – це 20 додати 6. 32 – це 30 додати 2. 74 – це 70 плюс 4. 4 – це 0 та 4. 48 – це 40, додати 8. Молодці, ви впоралися. Заміни. Кожне число заміни сумою розрядних доданків. Тобто 14 – це 10 і 4. 8 – це 0 та 8. 56 – це 50 і 6. 32 – це 30 і 2. 48 – це 40 і 8. Продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася? Домашнє завдання. Виконай номер 676-677. За увагу, ви чудово попрацювали на нашому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!